Розумію реакцію біло-зелених. Торстеншек вибився м'яч. Було чисто. Втратив епізод. Іштван Ковач. Не арбітр дає можливість Зорі шанс забити. Шахабу шанс забити. І забиває. Заході Шахаб 2-3 на 87-й хвилині. Шанс для Зорі не програти цей матч. Ввімкнутися для своїх оболівальників, для своєї підтримки, для тих, хто прийшов, знову ж таки, для того, щоб взяти от позитивний хоча б сьогодні результат. Не думаю, що футболісти Зорі сьогодні не старалися. Більше, я впевнений, що вони сьогодні старалися. Я впевнений, що вони сьогодні викладалися на повну. Я впевнений, що їм сьогодні не соромно буде після матчу говорити. Говорити через пресу, говорити через уболівальників.